Учора в пункті пропуску Бачівськ, за інформацією оперативних співробітників Держприкордонслужби України, виявлено велику партію незадекларованих гомеопатичних препаратів та харчових добавок. До пункту пропуску Бачівськ на в'їзд в Україну прибув автобус марки «Неоплан», який слідував з Москви до Херсона. Враховуючи завчасно отриману співробітниками оперативно-розшукових підрозділів Сумського прикордонного загону інформацію щодо можливого ввезення з території Російської Федерації до України медичних препаратів, було ініційовано здійснення поглибленого огляду особистих речей одного з пасажирів – 49-річного громадянина України. За результатами проведеного спільно з працівниками митниці огляду речей чоловіка, правоохоронцями у двох валізах виявлено 88 найменувань гомеопатичних препаратів у кількості понад 500 одиниць та 22 найменування харчових добавок у кількості майже 60 одиниць. Загальна вартість виявленого товару може сягати близько 10 тисяч євро. Наразі виявлений незадекларований товар вилучений, на праворучника складені адміністративні матеріали.